На цьому відео з камери спостереження видно, як чоловік, діставши рушницю із авто, підійшов до подружжя і почав стріляти. Потім розвернувся і пішов у інший бік. Валентина, очевидиця події, розповідає, як все відбувалось. Вийшла з дому йти на маршрутку. Чую, що як пікарні почали зриватися. Я не поняла, що тут стріляють. Прийшла на остановку, дивлюся, теж куча людей. Прибігли сюди, жінка вже лежала, ну вона вже була застрелена. О, а мужчина лежав, то він ще живий був. Метра два або три так. І чи то дробовик, чи то автомат, я не розумію в ньому. Ну, скоро приїхала, куча міліції. Зразу він не тікав, кавказької національності, не знаю, якої, хто там, армян, грузин, неважно. Ну, він зразу його забрали, наручники вділи. А мужчина лежав живий, дивлюся, що дихає, що живий був ще. Просто в нього всі внутрішності аж наверх, так вистріли, да. О. Очки так отдельно лежали у нього. Скоро його забрала зразу в больницю. Вони, вроді би, в них суд був, у нас тут Ленінський суд. І вони там судилися, вони як він як істець, точно я не можу сказати. Коротше, вони подавали позов і вони цей позов виграли. І вони в місті всі вийшли із зала суда, і вже на порогі тут він вже достав автомат чи дробовик, і так уже їх упор тут розстріляв. Жінка загинула на місці, чоловіка забрала швидка. Негайно на місці події видвинулись дві бригади екстреної медичної допомоги. Лікарі, на жаль, констатували смерть жінки. Чоловік ще був живий, але він отримав травми, несумісні з життям. Його тільки-но транспортували до автомобіля швидкої, щоб надавати першу до реанімаційну допомогу, але, на жаль, він помер у кареті швидкої медичної допомоги. Чоловік вистрілив у людей з мисливського карабіна. Зброя знаходилась на місці події. За оперативною інформацією, із затриманим був син. Його поліція розшукала та доправила до відділку для з'ясування обставин. Ви все знаєте. Мені нічого не буде об'ясняти. Ви слідуєте. Я з вами не буду общатися. Ви місцевий житель? Ви місцевий з Ніколаєва? Так. Близько 15-ї години надійшов телефонний дзвінок на лінію 102 про те, що в місті Миколаєві біля Інгульського суду сталося вбивство двох осіб. Виїздом на місце було встановлено, що біля суду було поранено чоловіка та нанесено вогнепальне поранення жінці. Попередньо з'ясовано, що сьогодні відбувалося судове засідання в цивільній справі за борговими зобов'язаннями ще 2008 року, які виникли між особами, двома мешканцями Одеси та місцевим мешканцем. Рішення, як з'ясовується, на користь осіб, які подали цивільний позов. І певну суму потрібно було відшкодувати завданих збитків. Особа, яка вчинила даний злочин, була затримана на місці пригоди. Безпосередньо після вчинення одним з співробітників Інгульського відділу поліції, який проїжджав мимо, побачивши цю подію, затримав цю особу. І встановлено, що він не визнає цей борг, і тому після судового засідання, коли вони вийшли на вулицю, в них відбувся конфлікт між собою. І з рушниці мисливської здійснив два постріли. Встановлено, що затриманий чоловік 1966 року народження. За фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.